Господь Боже, дякую тобі за те, що ти є, дякую тобі, Господь, за те, що ти прийшов в цей світ, став людиною, Боже, став таким, як ми, дякую тобі, Боже, що ти пройшов цей шлях життя, Боже, ти знаєш наші трудності, наші думки, наші проблеми, ти знаєш наші серця, Боже, ти пройшов весь цей життєвий шлях, ти прийшов до Христа. Боже, дякую тобі за хрест, що ти взяв цей хрест. Дякую тобі за смерть твою на хресті, Господь Боже. Дякую тобі за кров пролиту на хресті, Боже. Дякую тобі за те, що ти воскрес на третій день по Писанню і вознісся на небо, Господь Боже. Дякую за місце, яке ти приготовив на небесах для кожного, хто прийде до тебе, кожного, хто покличе твоє ім'я. Кожного, хто прийме тебе в своє серце, Боже. Дякую тобі за вічність, яку ти приготовив для нас. Дякую за слово, яке ти дав нам, Боже, за життя з подостатком, Боже. Тобі є все забезпечення для життя і побожності, Боже. Ми вдячні тобі, Боже наш. Вдячні тобі, Ісус, що ти відкрив нам небесного Отця, ти відкрив нам, Боже, задум. На творіння, Боже. Ти відкрив нам свою природу, Господь Боже. Ти дав нам свою любов. Любиш нас безумовно, Господь. Ти навчаєш нас, Боже, як відгукуватися на цю любов, як приймати її, віддавати. Ти дав нам свою благодать, незаслужену милість до нас, Боже. Ти вчиш нас, як приймати цю благодать. Ти вчиш нас, як віддавати цю благодать, Господь, іншим людям. Боже, дякую тобі за це нове життя, за цю якість життя, яка є в тобі, Господь. Що ми нове творіння, що ми є твої діти, ми належимо до твого царства. Боже, дякую тобі, Господь, славно тобі. Благослови нас сьогодні, Боже, відвідай нас, будь, Боже, з нами. Промовляй до нас, до наших сердець, Боже. Будь прославлений сьогодні, будь благословений через Слово Твоє, Боже, через Духа Твого Святого. Благослови нас, благослови цю семінарію, Господь, Боже, ці уроки, цей новий початок. Боже, ми славимо Тебе і дякуємо Тобі, Господь, що можемо бути тут. Благослови кожного студента, благослови вчителів, Господь, викладачів. Боже, ми просимо Твого помазання, покриття і захисту. Благослови нас, Господь. В ім'я Твоє святе. Ім'я нашого Бога Ісуса Христа на молимося. Амінь. І перед тим, як ми почнемо вивчати Євангеліє, я хотів, щоб ми з вами відкрили притчі третього розділу. Думати про сам зміст навчання. Для чого ми вчимося? Що це нам дає? І як Бог задумав про тебе? Да? Перед тим, як вчитися, ми насправді маємо побачити ціль того навчання, наскільки це нам потрібно. Тому що ніколи людина не буде робити якусь річ, якщо вона не бачить в тому ціль. Да? Що це мені не потрібно, для чого я буду це робити? Що я буду тратити свій час і взагалі. І коли людина не бачить цілі, їй щось дають, вона звикла опирати. Чи це сказати? Не треба, спасіба, до свидання. Але коли ти бачиш ціль, і ти розумієш, для чого це тобі, то навіть якщо ти ще не розумієш самої процедури того навчання, то ти вже будеш готовий до того, щоб це приймати. Вже буде якийсь перший крок. І так буде завжди. Я вам скажу, якщо людина не бачить цілі в подружжі, вона ніколи не вийде замуж. Чи ніколи не одружиться, що він не бачить тому. І звикло ті люди, які не одружені, ти питаєш, чому не одружуєшся, а він тобі відповідає. Стиральна машинка,
їсти самому теж. Тобто відомий ціль – це подружжя, стиральна машинка, стиральниця, щоб прала дружина. Чи готувала їжу, і звичайно він не розуміє цілі, тому він ніколи не був одружений, поки не зрозуміє цілі цілі. Це мусить навчання. Ми мусимо зрозуміти ціль навчання. І коли ми вже її побачимо, тоді ми входимо в цей поток навчання. І цей поток від нас захоплює. І нам треба буде з вами пройти від початку до кінця. Це найважливіше. Що не бачачи цілі, я не дійду до кінця, я кину посередині. А вся суть – дійти до кінця. Саме з подружжям. Вся суть – дожити до кінця. Не розлучитися посередині сімейного життя і шукати нових пригод. І коли я доходжу до кінця, то нагорода вона насправді в кінці. Плоди ми збираємо в кінці. Тому початок, він такий не зовсім зрозумілий для людей. Да? Одружилися. Ви більше очікували на дітей. Першу шлюбну ніч. Хто хоче одружуватися, обов'язково підіть на консультацію за першу шлюбну ніч. Обов'язково. Очікування завжди набагато вищі, ніж воно все насправді є. Ось. Я думаю, що так в кожній справі. І саме цікаве, що сатана, він завжди атакує початки. От все, що тільки починається, воно переходить через великий тиск. Сильний опір. Сатана завжди атакує ці початки. Він майстер атакувати початки. І він майстер, як атакувати нове життя. Чи це життя подружжя, чи це християнин, який духовно відродився, чи це народження дитинки. Він майстер, і на протязі віків ми бачимо, скільки атак йде на народження дитини. І тому Бог дає двох батьків, ще чотирьох бабців і дідусів, ще цілу церкву з пастором. Не то, щоб цю дитинку можна було покривати, тому що йде дуже сильний опір. І коли ми навчаємося, також в нашому серці щось зароджує. Йде певний спосіб зародження. І якщо це Боже зароджується, то сатана буде атакувати дуже сильно. Якщо це, скажімо, якась така світська справа, сатана буде сидіти і насолоджуватися тим, що ми в процесі якогось зародження, якоїсь ідеї, яка зруйнує моє життя, або якоїсь справи, які ми плануємо, там, собі плануємо їхати в ліс з дівчатами там, і випити цілий ящик горілки. Це наші гроші дати на то справи. Але є справи, які атаковані в цьому світі демонічними силами, демонічними арміями. І навчання Божому Слову також є атаковані. Причі послухаємо. Притча в третій розділ. Першого вірша. Сину мій, не забудь ти моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою. І милість та правда нехай не залишить тебе. Прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого, і знайдеш ти ласку та добру премудрість. В очах Бога і людини надійся на Господа всім серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростає твої стежки. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх.
Шануй Господа із маєтку свого, і спочатку всіх плодів своїх. І будуть комори твої переповнені ситістю, і чавила твої будуть переливатися вином молодим, мій сину. Карання Господнього не відкидай, і картання його не вважай тягарем. Бо кого Господь любить, картає того, і кохає, немов батько сина. І батько звертається до сина. Син, не забудьте науки моєї. Не забудьте науки моєї. Нехай заповіді стережуть твоє серце. І наука Божого Слова, ми вчора чуть-чуть говорили про це. Це є їжа, духовна їжа для мого духовного чоловіка. Це є їжа, це є інформація, яка годує мій розум. І мій розум, він потребує їжі. Якщо я не буду давати моєму розуму їжі в формі слова, то буде духовний голод в моєму розуму. І коли я духовно голодний, я, звичайно, злий. Так само, як я фізично злий, коли голодний, то я також злий. Ви злі, коли ви не доїдаєте? Ось, повивши на така чутливість. Раз тебе хтось зачепив, а вже поїв, сидиш, розказуй по-новому все, що було. Приймається зовсім по-іншому. Моя дружина, вона не питає мене перед тим, як нагодує. Я приходжу з роботи, я починаю сходу щось говорити, розказувати. Стар, зараз. Ні, ще не розказую. Я хочу це все почути в деталях, від початку і до кінця. Що мені з середини почав це все говорити? Ні, то так не піде. Зараз зачекаю. Ми готуємо вечерю, сідаємо, їмо. Я вже готовий говорити. Ні, ще не все. Раз, чай, щось солоденьке. Сідаємо, малючок наш спить. Звикло в цей час, коли ми спілкуємося. Він дуже любить спати, коли ми говоримо, то так ще голосно говоримо, собі спілкуємо. Так, і коли я вже добре поїв, я починаю розказувати, ми сидимо, п'ємо чай. І все вже зовсім по-іншому, з самого початку, в деталях. І я доходжу до того місця, з якого я хотів почати емоційно, воно вже зовсім по-іншому звучить. Особливо людина нагодована насправді. Наша духовна їжа – це і Боже Слово. Наш розум, він потребує Слова. Він, це як вогонь, який потребує постійно дров, підкидати. І тоді він буде горіти. Інакше він голодний, злий, нервовий, він починає хапати всяку інформацію з того світу і пробувати її переварити. А в цьому світі інформація князь цього світу сатана приходить з одного джерела і собі вам підкидують їжу, яка отравлена, просто ядовита. І ви її пробуєте переварити, і вас рве, і ви постійно їдете в туалет, і вам погано, і вас вивертає. Ви думаєте, що це за їжа? Не та їжа, насправді. І ці всі реклами, які є в цьому світі. І люди вже в космос полетіли, по місяці ходили, вже стільки інформації дають, ну, не насищають. Це не та їжа. Я якось їхав, спішив зранку на роботу. Залежить, коли ти не встаєш. Я став одного дня з тої ноги і спішу на дорогу. Страшно спішу. Ще машину взяв у брата. Їду на машину, пробки. Я злюся, їду, запізнююся. І думаю, куди я спішу? Якщо так розібратися, куди я спішу? Що мене підганяє? Якась інформація, яка дійшла до мене, що я мушу згідно тої інформації себе поводити, я маю так зробити, так як мені сказали, тому що якщо я так не зроблю, то я підвожу на певних людей. Я не хочу взагалі, щоб люди на мене навіялися. І машина, вона для мене насправді не була допомічним
таким якимось інструментом. Тому що їхав я дуже швидко. І, але воно нічого не змінювало. Я думаю, так, я їду дуже швидко, але справа не покращується. Якщо б я йшов так, як Бог задумав, або їхав на ослику, то вчора я би сказав цим людям, не чекайте мене, тому що я не знаю. Може завтра або післязавтра я на ослику приїду, тому що той відстань, яку я приїхав за годину, на ослику треба було б їхати день. А пішки треба було йти два. Звичайно, я би людям нічого не обіцяв. А я б не мав телефону, мені вже що 5 хвилин не дзвонили, я не можу підняти телефон, тому що я в кроці стою. І я думаю, ну щось не то, не та інформація, не та їжа, і машина не допомагає, і телефон не допомагає, все не так. Якщо ти стоїш з правильною ноги, помолився, почитав Біблію, Боже Слово, побачив іншу картину життя, побачив інші цінності. І ми з Андрієм казали, коли ти читаєш Біблію, тобі хочеться зразу йти на евангелізацію, ділитися з людьми. Це вже зовсім інша в тебе ціль. Ти хочеш людям розказати про Бога. І ти думаєш, ой, йду, розкажу людям. І ніхто в той момент тобі чомусь не дзвонить. Ти йдеш на евангелізацію, люди від тебе втікають, шарахаються, ти не пристаєш, ти розказуєш, Бог тебе любить. І твоє життя зовсім інше. І вони кажуть, ну, ви трошечки інші люди, ви не як віра себе, вам того не треба, того не треба. І ти так думаєш, дійсно, я може так виглядаю, що мені нічого не треба, але не треба, там не потрібно, це потреба. Але вони мене не давлять, і вони на мене не впливають в даний момент. Тому що я харчуюся з правильним вечором. Коли ми тримаємося Божої науки, і коли ми їмо цю їжу духовну, і Христос сказав, що Він є хліб з неба, який зійшов. І їжте цей хліб, пийте кров. Є їжа, яка дає нам життя. Чим швидше ми до неї прийдемо, тим краще. Щоб ми світ змінити зможемо. Скільки було таких людей, які хотіли змінити світ в кінцевому результаті. Пам'ятаєте, як цей Шрек сказав, коли він Фімона хотів звільнити, яка там лежала в башті. Він ще там через вікно заліз, то Фімона каже, ти не так должен мене освобождати. Должен, як от ті рицарі, прийти побідіть дракона. Він каже, а де ті рицарі? Да? І так світ каже, ти не так должен думати, ти не так должен ізучати Біблію, ти не так, ти должен так, як світ, як сатана тобі розказує, а де ті рицарі? І я вам скажу, скільки згірчених людей, які вивчали Біблію сьогодні в світі, скільки згірчених християн сьогодні, в лапках таких християн, згірчені на Бога, на церкву, на біблійну школу, на всіх згірчень, щоб вони вивчали Біблію так, як їм сатана сказав. Так як ті рицарі сражались з драконом, вони сражались і з діаміті. І ми думали про академічне знання з Андрієм, що наша школа вона не дає багато академічних знань. І я пізніше пішов, я лежав і роздумував. І знання вони надимають людей. Буква вона вбиває людей, а дух оживляє. Наша духовна семінарія, справді, центр ставить не на академічних знаннях. Тому що я бачив шикарні інститути біблійні з академічними знаннями. Ходили з такими високопіднятими носами християни-студенти. Цитували там різних класиків, духовних отців. А в кінцевому результаті крові зрушення. Тому що буква вбиває. І потім думаєш, де ти? Зустрічаю одного
на вулиці. В церкву не ходжу, злий на пастора, злий на церкву. Кажу, а я тобі що зробив, що ти на мене злий? Я взагалі з тобою пересікаюся раз в 100 років, і на мене злий. Тому що знання надимають. Тому що буква, вона вбиває. І він хотів отримати один результат від біблійного навчання, але використав методику, яку сатана підкинув в цьому світі. І в кінцевому результаті вбила буква так само, як, скажімо, якась світські науки вбиває так само, скажімо, Бог слів'я може бути. Є наука Божа, і батько до сина каже, сину, ти моєї науки тримайся. І я хочу, щоб ти духовно зростав, і ти пізнавав мої заповіді життя, і вони будуть стерегти твоє серце. І є певний ритм життя, ми про це говорили. І нам не потрібно мерседеси, і щоб вони нам допомагали швидше щось робити. Ні, нам достатньо ослика. Ми маємо 4-річну форму навчання, 4-річну. І нам треба на процесі тих 3 років розрахувати свої сили і добре стартанути, і добре закінчити. І це є важливо, це є мудро, це є мудрість. На протязі тих 3 років постійно харчуватися Божим Словом і мати інформацію для нашого розуму, яка не править наш розум, а дає відповіді на наші питання. Що в кінцевому результаті я не пішов згірченим студентом біблійної школи. Скажу, стільки людей приходило в нашу церкву вже на протязі тих 3 років, які згірчені церквами, згірчені пасторами, згірчені всім. Тобі закидаю, дерзаю теж Господь. Я хуй, не збираюся нікуди дерзати і нікуди там себе показувати, реалізовувати, не то, що не збираємо. Проповідне слово, просто тут, Боже слово. Мудрість Божого слова. Тому що мудрість цього світу – це і дурість для Бога. А глибота проповіді, вона і мудрість Божа хоча. Як сатана підміняє ці всі поняття, ці всі цінності. То, що не є цінним, насправді, зараз в світі цінниця, ти ганяється, всі хочуть отримати вищу освіту. Диплом, четвертого рівня, кваліфікація і так далі. А нам достатньо слово Боже. І вони, і слово би стереже твоє серце, да? І вони примножують тобі духу до твоїх днів, і років життя та спокою. Слово примножить твої дні. Скільки людей не доживає до 50-го, і починали добре, і бізнес, і гроші були, все. Я скажу, сатана не дурак. І стратегії його такі дуже цікаві, а нам відомі його задуми. А відомо по тій причині, що ми знаємо Боже Слово. Дивлячись на Боже Слово, ми вже знаємо задуму сатани. Пам'ятаю, пастор Кріс розказував, як в Америці вчать розрізняти фальшивий долар. Знаєте? В банку автомати ці машини не всі можуть розрізнити, зараз вже напевно зовсім по-іншому, тому що вже ті штрих-коди. А раніше було так, що машина та автомат не всі долари фальшиві розрізняв, але садили жіночок, яким давали оригінальні долари, і вони на протязі року їх щупали, терли, нюхали, рухали, дивилися. На протязі року ця людина так привикла до оригінальних доларів, що коли їй в руку попадала фальшивка, вона могла навіть вбити це фальшивка. Це однозначно. На дотик, на фарбу, на колір, на трасу відчувати. Тому для того, щоб знати фальшивку, нам не потрібно вивчати фальшивки. Нам потрібно достатньо вивчити оригінал, то, що є справжнє. І всі останні ці задуми сатани і фальшивки, вони будуть очевидні, ясні, як ясний день.
Ось, і тому ми тут вивчаємо Боже Слово. Є, є люди, які вивчають науки цього світу. Вивчають всі фальши. І саме цікаве на своєму досвіді. Найгірша форма освіти – вчитися на своїх помилках. Найгіршу – вчитися на своїх помилках. Давай попробуємо. Вступають в шлюб. От я говорив слово нашого свого сина. Я прийшов. Поки я писав заяву, двоє людей прийшло розлучатися. І я так слухаю, як дівчина розлучається. Я не можу з ним жити. Це не виносимо, це нереально. Що мені робити? Вони кажуть, ну, тільки через суд можете розлучитися, якщо він проти, то тільки через суд до нас не йде. Я не буду з ним жити, я не хочу. Я їй кажу, а знаєте, а ви в церкву ходили, то не допомагали. Кажу, не пробували. Підіть до священика, який вас обвінчав, і скажіть, от ми місяць прожили, і з ним не мусимо вже. Може, два. Хтось... Я так припустив. Може, більше. Може, квартиру купили. Поки ремонт робили, разом жили, воно закінчиться. Все, що їх об'єднало, так і закінчується. Треба купляти кожен раз нову квартиру, починати новий ремонт, щоб довше жити. О, і ти не можеш вчитися на своїх помилках, це глупо. І ти не можеш вивчати всі неправильні способи мислення на цьому світі. Це також глупо. Краще вивчити справжнє слово, як Бог думає, як Бог говорить. І тоді це примножить років твого життя. Це довгість для днів твоїх. Милість та прав і роки життя і спокою саме цікаво. Да? Милість та правда нехай не залишить тебе. Милість та правда нехай не залишиться тебе. Прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого. І милість прийшла в цей світ з Ісусом Христом. До Ісуса Христа, насправді, такого розуміння, як милості, люди не дуже розуміють, що це милість. Божий народ розумів око за око, зуб за зуб, а язичники взагалі знали, що таке справедливість, що таке милість. Ця милість, вона прийшла з неба, вона прийшла з Ісусом Христом, і ми сьогодні кажемо, милості хочу не суда, не суда. Дайте мені благодать, дайте мені милість, я не досконалий. Я даю милість, хоч не хочеться по природі своїй. Я не здатний давати милість, але я даю милість іншим людям. Я розумію, що це надприродне, тому що Христос перший дав цю милість людям. І як без милості можна жити? Як два грішники можуть жити в одній квартирі, не давати один одному милості? Це і милість, і правда, написано, нехай не залишить тебе. А правда, правда, вона також в Ісусі Христі. І ми будемо з вами вивчати сьогодні Євангеліє. Євангеліє говорить про життя Ісуса Христа. І насправді життя Ісуса Христа – це найзагадковіше, що може тільки бути. Найтаємніше, що може тільки бути. Я чув сотні, тисячі проповіді, і саме цікаво, з тих тисяч проповідей про відсотків 5, може 10 максимум були про Ісуса Христа, звикли, це все психологія, це все якась там історія, це все політика, економіка, і пророцтва якісь на майбутнє і так далі. Я, знаєте, пересвідчив таку річ, що проповідувати Христа – це найважче для грішного тебе. Тому що Христос – це Бог, Христос – Він святий, а грішній людині легше говорити про свої проблеми, він дуже знайомий нам, про свої грішні потреби, які також дуже актуальні, я про них можу говорити годинами, часами. Але говорити про Христа – 2 хвилини – це все.
Мені батько казав, що там про Христа можна стільки говорити? Що там про нього можна говорити? Сказали 5 хвилин, та пішли додому. Що ви там сидите годинами і щось говорите? Коли ми в ім'я Христа приходимо, то Христос серед нас, і це є інше життя, це є зовсім інше царство, це є зовсім інший спосіб мислення, це зовсім інша інформація для нашого розуму. І ми насправді відключаємося від того світу і перестаємо думати, як цей світ, і відпочиваємо в тому. Тому люди, які дуже змучені цим світом, вони в біблійній школі, коли ми вивчаємо Євангеліє, сплять. Єдине місце, де можна добре поспати. Відключилися, ми відпочиваємо. Це така добра інформація для їхнього розуму. Що світ постійно грузить, Каже, купи собі машину, щоб будеш там ганяти по тому світу, щоб швидше там зруйнувати своє життя. Тобто в 40-50 помреш від інфаркту. Коли ми в слові, коли ми думаємо з Богом, коли ми дивимося на життя Христа, кажемо, Боже, Христос, Господи, ти в цей світ прийшов, і що, це я не хотів Мерседес? І на квартиру мене заробляв ціле життя. Так цікаво, що ти Ісус, Боже, ти Бог, і я стала джинсами, а джинси не хотілося тобі. І багато речей є нам нав'язано. Ми їх сприймаємо як істину, ми їх сприймаємо, що то так точно треба. Міняти зранку на машині, ще попасти в аварію. І я ще так їду і думаю, Боже, я їду на такій швидкості, що я не боюся попасти в аварію. Я ще злюся на всіх, хто мені заважає, якби зараз попав в аварію, я б ще рахую. Ну, що це за дух мене питання? Я не Божий дух. І тільки коли ми приходимо до Ні Христа, ми слухаємо, як апостол Іван, як б'ється серце Христа, цей стук. Ми слухаємо, що Він говорить, Його думки, Його спосіб мислення, Його спокій, Його мир. Ми кажемо, Боже, можна залишитися в Твоїй присутності на серці? Ми тут кущі зробимо, то будемо собі сидіти. Вже не йти туди, тому що там зараз нас зґвалтувати духовно знову. Хочеться залишитися в присутності Божої назавжди. І саме цікаво, Бог каже, це і реально, будь, щоб ви, і навіть Бог каже, я хочу, щоб ви постійно були в молитві, щоб ви постійно перебували в моїй присутності. Це Божа воля. І через те, що Бог знав, що це нам практично не вийде, тому що є ще наша плоть, Він каже, приходіть до мене, частіше приходьте, пободрствуйте зі мною, побудьте зі мною. І що ми з біблійної школи зробимо просто ще одну форму освіти світську, то де ми будемо відпочивати? Ну, наша біблійна школа, ми хочемо бути в присутності Божій, щоб Бог нас навчав, а вчитель чи хто викладає, чи пастор, це просто інструмент Божих руках, це Бог у славі може використати запросто, щоб Він тут Боже царство представив. І найважливіше буде дух для нас. Якщо ми в тому дусі будемо зростати, і пройде 3 роки, і ми побачимо повну картину від початку до кінця, а це ціль наша, дійти до кінця, ми отримуємо нагороду. А ця нагорода для нас буде бачити цілу картину. І тому, поки ти не бачиш цілої картини, ти не можеш говорити про деталі. Тому що деталь, скажімо, добра ілюстрація, да? Коли 5 чоловіків сліпих вщупують слона. Вони всі бачать різні деталі. Хтось каже, слон, він такий круглий і добрий. А хтось каже, ні, круглий і грубий. Хтось каже, ні, такий плоский, і м'який і теплий. А хтось ще там щось знімає. Вже є стіна. І всі говорять про одного того слона, але кожен тримає різну частину тіла. І нам потрібно побачити цілу картину. Бо Євангеліє нам дають цілу картину життя Ісуса,
Для того, щоб ми могли закохатися в Ісуса. Для того, щоб ми зрозуміли, хто Він є. Нам потрібно пройти всі Євангелії від початку до кінця, щоб знати, хто такий є Ісус Христос. Щоб ми могли до Нього приходити і казати, Боже, точно в Тобі відповідь. Ми Тебе знаємо, ми Тебе любимо. Ми насолоджуємося відпочивати в Твоїй присутності. Христос називає себе нашим нареченим. Дуже добра ілюстрація. Я коли заручився з Альбіною, вона хотіла знати про мене все. Вона каже, давай зустрінемося. Я її знаю 20 років. Давай зустрінемося. Ми зранку зустрічалися, або на 7, вже спати не хотілося. І до вечора там вже поки теж сиділи, там, до 11, до 12, і я їй розказував про своє життя, вона хотіла знати, хто я, чим я дихаю, хто мої батьки, де я родився, хто моя баба з дідом, де вони жили, чим вони займалися, я ж пам'ятаю, може, прадіда пам'ятаю, а з якого мене роду, чи були багаті чи бідні. Багато таких питань, і все було цікаво. До того, як ми не заручилися, привіт, Рома. Ви заручилися. Рома. Йдемо на каву, йдемо поспілкуємося. І їй важливо було, хто є я, що я її наречена. Якщо Ісус для мене просто робить, то мені не цікаво про нього. Якщо це мій наречений, я хочу знати про нього все. Бо Бог нам дав 4 Євангелія, щоб ми з вами говорили про життя Христа, повторяючи одне і те саме рази. У нас є 3 синоптичних Євангелія і одна несиноптична. Синоптичні – це ті, які одну і ту саму інформацію передають і повторяють по декілька разів, і одну і ту саму подію можна побачити з різних сторон, сторін, але одна і та сама подія. Це є 3 синоптичні. Ми будемо дивитися на життя Ісуса Христа, отак родився. Той бачить, що так, той бачить хвіст, той бачить ногу, той бачить вухо, а той бачить там хобот. Але всі бачимо одного слона. Коли ми перейдемо до Івана від Іоанна, ми побачимо божественність Ісуса Христа. І це Євангеліє дуже сильно відрізняється від 3 синоптичних Євангелій. І після того, як ми прочитаємо божественність Ісуса Христа, і ми зрозуміємо, що Ісус на 100% людина, на 100% Бог, приходить страх і повага. Такий правильний страх до Бога і повага до Ісуса Христа. І я знаю тепер, хто є життям, хто є дорогою, і хто є відповідь на всі запитання, і хто є справжній Бог, а хто є фальшивий Бог, самозванець, обманщик. І наша ціль – побачити в Ісусі Христі Бога. Апостоли не стали апостолами, поки не побачили воскресшого Ісуса Христа. І Євангеліє від Іоанна, вона нам відкриває божественність Христа. Ми побачимо Бога, Ісуса Христа. Ми бачимо воскресшого Христа, який був до створення світу, який створив світ, який був завжди і буде завжди. Великий Бог. І в Бозі є початок мудрості. І в Бозі є вся духовна їжа для нас з вами, як для Божого творіння. І коли людина народжується фізично, вона приходить в цей світ голесенькою, слабесенькою, немічною. І євреї кажуть на цей початок «Дикий осел». Дикий осел. Новонароджених? Так. І якщо дитинці не давати іншу їжу, а вона виросте з тою їжею, якою дає світ, то маленький дикий осел стане великим. Буде вже не їсти, а жерти. А Бог приніс в цей світ
Христос приніс цей світ нове життя. І ми зароджуємося по-новому, в нас зароджується нове життя. Ми стаємо новим творінням. Ми приймаємо Христа, ми стаємо не діким, а Словом, а дитиною Божою. І Євангеліє від Матвія відкриває нам, що таке діти Божі. Ісус Христос говорить до народу Божого, що таке діти Божі і як ними можна стати. І євреї кажуть, ми є діти Авраама. Ісус каже, ви знаєте, Бог може дітей Авраама з цього каміння створити. І він каже, хто такі діти Божі? Ті, хто побачили Бога і в Ісусі Христі побачили Бога Отця. Народилися згори, народилися від Бога. І ті, хто народилися від Бога, вони вже не дикі осли і вже харчуються зовсім іншою їжею. Вони також виростають. І коли ми харчуємося цією небесною манною, небесним хлібом, ми виростаємо як діти Божі. Новий народ собі Бог створив. І ми побачимо цю картину батьківства, синівства, Євангелія Матвія. Взагалі тема Євангелія Матвія – це Ісус Христос, Месія і Спаситель, Христос Помазаниця. Ісус спасибо. І декілька ще таких думок цього встречу. Прив'яжи їх до шиї своєї, напиши на таблиці серця свого, і знайдеш ти ласку та добру премудрість в очах Бога і людини. Мені теж подобається цей вірш. І як би важко не було починати, дуже важливо є закінчити. Важливо є дійти до кінця, тому що тільки тоді ми отримаємо нагороду і побачимо повну картину. Напиши їх на таблиці серця. Дойди до кінця. Прив'яжи на шию свою. Коли дійдеш до кінця, ти побачиш, ти переміг. В певному сенсі перемагаємо світ і перемагаємо себе в собі. Це дурне начало, да, того дикого осла. Ми можемо його перемогти. До того потрібно прикласти зусилля. Царство Боже, воно силою береться. Що інакше, якщо ми дамо свободу тому дикому началу, тому дикому ослу, то в кінцевому результаті ми будемо пошні потребіти. Постійно нам, постійно мені, дайте мені, я в центрі світу. Мене не поважають, мене не люблять, вони неправильно відносяться, мені того не вистачає, того в мене нема. І це дикі осьол, які вже виростали в великому слові. Більше про таку людину нічого не скаже, усе. А коли ми зростаємо духовно, нова природа в нашому серці, нове життя, новий початок. І цей новий початок є дуже сильно атакований там світом. Важливо не здатися, не кинути, йти до кінця. І тоді ти здобудеш премудрість в очах Бога, ласку та добру премудрість в очах Бога і людини. І не тільки в очах Бога, але ще й людини. Ну, ми є світло для цього світу. І світло не ставлять десь там під ніжком чи під столом. Світло ставлять на видимому місці, щоб світило. Ми як нове творіння, ми будемо видимі. Нас люди бачать. І якщо люди в мені не бачать нового початку, нового творіння, бачу тільки дикого осла, то
через що Бог прославиться. А я можу казати, Бог мене приймає таким, як я є, Бог мене приймає таким, як я є. А люди тебе не приймають. Чому люди тебе? Один пастор сказав до такого теолога, який закінчив біблійну школу, почав колотися і всім розказував вбити свою дружину і казав, ви не розумієте благодаті. Я не можу втратити спасіння. Бог мене приймає таким, як я є. Чому ти не любиш Бога? Питання. Чому ти не любиш? Я люблю Бога. Ти не любиш Бога. Ти ненавидиш Бога. Як ти любив Бога, ти любив свою дружину. В тебе дурний усе виріс. Бо дикий початок став великою проблемою в твоєму серці. Ну що, якщо б ти любив Бога, якщо ти був народжений від Бога, то ти став дитиною Божою, то ти б любив Бога. Якщо ти не любиш людей, ти можеш казати, що любиш Бога. Якщо люди на тебе дивляться і кажуть, Боже, зв'яжіть його, тому що ти християнин, сектант, він вб'є свою дружину. Зв'яжіть того християнина, який не може втратити спасіння. І є такі чудики. А Бог каже, у Бога і у людей ти отримуєш ласку і добру природність. У Бога і у людей. І люди, це є дуже добрий показник. Бути добрим свідченням для зовнішніх. Добрим свідченням для невіруючих людей. Тому що віруючі вас завжди будуть хвалити. Але підіть в училище, в університет, на роботу і будьте там свідченням. Невіруючі люди скажуть всю правду, тому що їм втрачати нема що. Віруючі завжди прибрешуть. А невіруючі скажуть, та сектанти, хворі, з викривленим розумом. А коли про вас кажуть, це Божа дитина. Оце є людина з великою буквою. І є повага і пошана. І Бог через нас прославляється таким чином. Ми любимо людей. Ми не розділяємо людей. Любимо тільки віруючих, а не віруючих не любимо. Бог каже, любіть людей. Якщо ви любите Бога, любіть людей. Ворогів своїх любіть. Зараз ми, коли почнемо Євангелія від Матвія читати, цікаво, як Бог поміняв, в певному сенсі поміняв порядок служіння з Ісусом Христом, прийшов новий порядок служіння. І ми зараз це побачимо, і Біблія це чітко нам показує. І надійся на Господа Бога всім серцем, на розум свій не покладайся, пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випустить твої стежки. І так, тяжко нам надіятися на Бога. Нам хочеться надіятися на себе, на свої сили, самі плашають. Бога надіється, самі плашають. Ми знаємо, як надіятися на себе. Ми на себе надіємося, тому що нам кажеться, що ми собі зла не бажаємо. Я єдиний, хто не хоче собі зла, я хочу собі добра. Насправді, стільки зла, скільки причиняє людина сама собі, ніхто в житті собі не причиняє. Не китайці, не турки, не росіяни, ніхто стільки зла не причиняє мені, не сусіди, як я собі причиняю сам. І коли мені Бог це відкриває, я перестаю надіятися на себе, перестаю робити собі добро і допомагати собі ставати щасливим. Я кажу, Боже, ти робив мені добро, ти зробиш мене щасливим. І Бог, коли це робить, то це є справжнє щастя, справжня радість. І ми можемо покладатися на свій розум, тому що наш розум є перевернутий, є заінфектований інформацією того світу. Коли ми приймаємо добру інформацію в наш розум, ми знаємо, що ця інформація надає нам духовну їжу, і ми починаємо тверезо думати, мудро думати, з Богом думати. І Бог є присутній в моєму житті. І Бог є присутній в моїх рішеннях. І я даю людям
благодаті. Боже, я прожив, він так нікого не зробив. І я прощаю, я люблю, я виявляю Христа. Звідки це? Це приходить з новою інформацією, з тобою є для мого розуму. І пізнавайте його на всіх дорогах своїх, він випустає стеж. Не будь мудрим у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого, на той для костей твого. І в Бозі є все. І зцілення, і благословіння, і мудрість. І я недавно чув визначення мудрості. Мудрість твоя. Бог розділив цей світ на частини. І він використав і час, і простір, щоб це все розділити. І Біблія нас також розділила на 66 книг. От і мудрість – це є пізнавати ці частини і вміти їх між собою зв'язати. Бо я знаю частини і знаю, як вони між собою зв'язуються. Це і є мудрість. Що я знаю тільки якусь одну частину і думаю, що я такий мудрий, це не мудрість. В певному сенсі знаю. А коли я знаю всі частини, а вмію їх між собою зв'язати, оце і є мудрість. Зв'язувати певні частини між собою. Тому що якщо я християнин тільки в церкві, і в цій частині життя я дуже успішний, а вдома чи на роботі я не християнин, то мені зв'язати певні речі між собою. І я вивчаю, що таке подружжя, я вивчаю, що таке робота, я вивчаю, що таке держава, я вивчаю, що таке біблійна школа, що таке церква. І є дуже багато різних частин в цьому світі. Виховання дітей, батьківство, любов, кохання. І я вмію це між собою зв'язати, я знаю це поєднати. Знаю, як поєднати непоєднуючі речі. Можу поєднати, скажімо, математику і борщ. Знаю, як їх між собою зв'язати. І це є мудрість. Я можу непоєднуючі речі зв'язати між собою. І людина не має мудрості, якщо вона не вміє поєднувати певні речі зв'язати. А як мені навчитися поєднувати ці речі? А як мені побачити і вивчити всі ці частини, з якої складається цей світ? Якщо їх мільйон, їх потрібно вивчати окремо. І ми сказали з вами, що вивчати цей світ поокремо – це глупо. Виявляється, є дуже простий спосіб. Христос пішов в цей світ, і в ньому вся повнота Божества. І коли я побачив Христа, я побачив Бога. Коли я побачив Бога, я побачив картину в цілому. Я вивчив в Ісусі Христі всі частини. Знаю через Ісуса Христа всю картину, всі частини. І більш до того. Я вмію їх між собою поєднати. Коли я спілкуюся з поетом, я не кажу, ти поет, ти не християнин, я тільки з істориками християнами спілкуюся. Поети не може бути, або музикант не може бути християнин, або спортсмен. Є спортсмени, а спортсмени точно не можуть бути християнами. Я не можу поєднати спорт і християнство. Мені не виходить поєднати пекаря, який пече хліб, з християнством. Він не християнин, тому що він зранку стоїть і пече хліб. Я його просто їм, але я християнин, а він не християнин. В своєму розумі не може це поєднати, не поєднуючи картину. Але в Ісусі Христі, я, коли бачу Христа, я знаю всі частини. Скажемо, наука. Має місце наука
в Біблії чи ні? Є християни, які не можуть поєднати науку з Біблією. Їм це не поєднюється. Їм кажеться, що це протирічить. Є маса християн, науковців, які кажуть, що це абсолютно не протирічить. Це тільки доповнює, це тільки відкриває нам Творця. Коли ти спілкуєшся з християнами-науковцями, ти розумієш, що між нами є така єдність, так само, як є між спортсменом і мною. Така єдність є між пекарем і мною. Такої єдності багато є в цьому світі. Але вона є в Ісусі Христі, і Христос нас об'єднує. І тільки в Христі ми здобуваємо мудрість, щоб речі, які не поєднуються, поєднати між собою. Два грішники поєднуються між собою, чоловік і жінка, в Ісусі Христі. І не розлучаються, і не сваряться, не б'ють один одного. Це також мистецтво. Жінка. Це цілий світ. Чоловік. Це також цілий світ. Це одна частина, це друга частина. Їх між собою можна поєднати. Це ж мудрість. Природні. Але без Христа нам ніколи це не вийде. Щоб нам потрібно буде вивчити всю філософію того світу. Цю психологію цього світу. І в кінцевому результаті зрозуміти, що це фальшивка. Що не так насправді. Насправді все навпаки. Як каже цей світ. Не мерседес мені потрібен. Для щастя, і гроші, і будинок, і ремонт квартири. Щось інше. І в Ісусі ми це можемо зрозуміти, збагнути, заспокоїтися. І йти вже таким темпом, який Бог створив, тому Христос нікуди не спішив, їхав на ослику, і нікуди не запізнювався, і ні за чим не гнався. Йому завжди всього хватало. Учням завжди не хватало. Хліба не хватає. Два риби і п'ять хліба. Не хватає. Та дайте людям, то у вас є. Бо Бог створив так світ, що нема. Дайте мені, що ви? Ісус бачить забезпечення, вони не бачать Ісуса. А він каже, так є у вас. Знаєте, я вам скажу, любий економіст може вам сказати, що в світі є стільки всього добра, достатньо, якщо б їх рівномірно розділити пропорційно, то кожна людина була б мільйонером. І буде проводити причини, що вона нерівномірно розділяється. Має проблема. Є достатньо хліба в цьому світі, є достатньо води в цьому світі, достатньо є житла в цьому світі. Всього є достатньо. Тільки через те, що зробили, це за нас зробив дефіцит, і це нерівномірно все поділив, людина думає, що о, мені не вистачає, так сталося, що світ, і світ, і є проблема. В Ісусі Христі було завжди достатньо. В нього було завжди достатньо. Живе йому життя і життя з полюстанком. І навчимося приймати від Ісуса, навчимося приходити до Ісуса, думати з Христом. І зараз ми тут дочитаємо ще декілька віршів і зробимо перерву, так? О. Так це буде ліком для тіла твого і напоєм для костей твоїх. Не просто вірш, напоєм для костей твоїх. Наші кості потребують підтримки. Якщо вас крутять ноги і руки, наші кості потребують якоїсь живості. Щось не вистачає, щось вітамін. Швидше за все, це просто нервові стреси, переживання. Їм потрібно мити спокій, постанок, потрібно. І щось відділяється в наших костях. Коли ми приходимо до Бога, коли ми маємо мир і спокій, наше тіло зовсім по-іншому функціонує, розвивається. І в Біблії, в посланні до Якова написано, що ви хочете бути зціленим, а маєте хворобу, потрібно зробити один маленький крок, який настільки є важким кроком, що з одної сторони людина, опираючись на свої такі глибокі думки, мислення, свій досвід такий життєвий, хоча ж це не спрацює, або каже, спрацює, то треба зробити один крок, він дуже простий крок. Прийти до пастора і сказати, я є хворий, помиліться, будь ласка, за нас. На зцілення. Мажте мене, а воно коли. І мільйон людей каже, там спрацює. Піди і або кажуть, нехай пастор скаже перший, прийде, я до тебе молюся. Порядок є дуже чіткий. Ти прийде до пастора, скажи. Ти прийде і попроси, щоб за тебе помолити.
дозволь братів вже помилися. І гордість нам не дозволяє. Бо ця ослина природа нам не дозволяє піти. Єдинома природа, Божа природа в нашому серці. Є благодать і милість в нашому житті. І оця смиренність, яка є в Ісусі Христі, вона дозволяє нам зробити цей крок. Піти і попросити, сказати. Помиліться, пастор. Якщо Гріхонос каже, природа так, то не той пастор, то не достойний пастор. Треба до пастора Стівенса хіба підійти. Твоя особистість може тільки до пастора Стівенса підійти. Ти не занадто низько можеш пастор, щоб підійти. Пастор Андрій. Мусиш підійти до себе. Я то бачу, до речі, як на конференції у нас є молитва за стілом. На кожній конференції. Тоді собі вибирають найкращого пастора. Пастора Шабера завжди така чара. Пастора Шабері така чара. А я вже взагалі не стаю, тому що знаю, на мене ніхто не підійде. Ну що ви позоритеся? Не виходжу. Часом там патрі, що стане, стоїть і топчеться. І так цікаво. Але суть не в людині, суть в твоєму серці. Чи ти зможеш зробити цей крок, піти і сказати, я є хвора людина, я захворів, і кості мої крутять, і потребую зцілення. Помоліться. І Біблія каже, що це спрацює. Кажемо, що це спрацює. І наступний крок, що ми Господа з маєтку свого, це теж не спрацює. Я не буду давати пожертву, тому що мені завжди не хватає. Про десятину взагалі мовом закрійки не йдеться, всі це знають, всі не служдають, всі автоматично не служдають. Ісус там каже, що не забували. Нема. Він каже до фарисеїв, що ви б'єте десятину з тміною мети, а забувайте про найважливіше. Але десятину ніхто не відміняв, тому що взагалі всі гроші Божі. Якщо я цей принцип розумію, що Божі гроші, я шаную Бога з маєтку свого, що Бог мені дав. Боже, я не заслужив, я не мав манка, а ти мені дав. І я тішуся, Боже, я шаную з маєтку свого. І не тільки з маєтку, я шаную з всього добра свого, яке Бог мені дає. Дав мені дитину, я кажу, Боже, це твоя дитина насправді. Я думаю, ти її породив. Чи моя дружина? Це Бог її садкав в утробі матері, і ми дивуємося, як воно з такого малесенького виросло. Ручки, пальчики, ножки, очка, що то я там воно поліпив. Я би це приблизно не зробив. Бог все садкав, і каже, Боже, це твоя дитина, і це є здобуток, і благословіння для мене. Я шаную тебе з тих благословінь, я посвячую дитину Богу. Кажу, Боже, в твоїй присутності ця дитинка буде найбільше захищена, і найкраще буде її з тобою. І Анна зрозуміла це і віддала Самуїла в храмі. Каже, він буде в храмі, в присутності Божій. Ми сьогодні не віддаємо його в храм, а ми посвячуємо Богу. Це саме, просто. О, і спочатку всіх плодів своїх, діти це також плід. Будуть комори твої переповнені, ситістю, чавили твої будуть переливатися вином молодим. Це Божі закони, Божі принципи. Це світ ніколи так не скаже, світ ніколи так не навчить. Боже Слово так вчить. І ми можемо це Слово пересвічувати і сказати, невже це все навпаки. Світ каже одного, являється Христос, говорить друге. Це настільки відрізняється. І ми пересвідчимо це, ми бачимо це в Ісусі Христі, і по-іншому ми це не побачимо. Якби Христос нам не відкрив, ми б так ніколи не зрозуміли і не побачили. Так і тільки деякі пророки б бачили, такі як Мойсей. А ми просто люди так залишилися, не розуміючи і не бачачи духовних речей, і не розуміючи істини. І мій сину картання Господнього не відкидай, і картання його не вважай тягарем. Бо кого Господь любить, карає, картає того і кохає йому батька. В Америці сьогодні заборонили картати дітей. Сказали, не можна виховувати дітей, не треба, не саме виросту. Треба їх наказувати. І виростити
великому слову. Дивися маленькому, навіть тим великим. Бог каже слово, є навчання, є картання, є різка. І вирости зовсім іншою особою. Вирости в людині, Божим творінням, Божою дитиною. І картання в нашому житті – це частина нашого життя. Ми приймаємо це як науку. Ми дякуємо Богу за картання. І мамі від Матвія. Починаємо так часу від Матвія. Книга життя, книга мудрості. Глибока книга. Книга не філософська, а книга небесного світогляду, книга божественна, говорить про життя Ісуса Христа. Христос не написав жодної книги, але про життя Ісуса Христа апостоли, євангелісти написали 4 книги. І дивлячись на життя Ісуса Христа, ми розуміємо послання, яке Бог прислав цей світ. Прийшов лист від Бога, від Бога в цей світ. І він був запечатаний. І Бог його відкрив Духом Святим, і ми можемо його прочитати. І життя Ісуса Христа – це є лист для нас. Це є небесний лист, це є вся суть життя Ісуса Христа. І не в нас, в нас, в Ісусі Христі. І дивлячись на Ісуса Христа, ми пізнаємо небесну мудрість. І маючи цей лист в кишені, ти кажеш, що Ісус прославився. Ви знаєте, Бог, моя фамілія, прямо на конверті написано ім'я, фамілія, по батькові. Моя фамілія, лист, у мене слово Бога, з печаттю та кремом. Дуже класно, лист для мене, я його маю. Я знаю, я ж розумію небесну істину, небесну мудрість. І Бог так зробив, що для невідроджених духовних людей це закрито. І він каже до своїх, Ісус каже до своїх апостолів, каже, я говорю до вас в притчах, і ви розумієте притчі, а для світу цього це закрито. А ви розумієте багато речей, які Дух Святий вам відкриває. Тому книга Матвія починається з такої дуже нецікавої картини з родоводу. І коли ви починаєте читати Біблію без Духа Святого, обов'язково заснете на цьому розділі. 100%. Я вам гарантую, засипаєте прямо на тому розділі. Я читав та пробував 1000 раз, коли був невіруючий, Біблію. Я тут раз читаю книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидова, сина Аврамова. Аврам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду, братів його, Юдаш породив Фареса, Зару від Тамари. Фарес породив Ісрама, Ісрам породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Насона, Насон породив Салмона, Салмон же породив Ваза, і Ваз породив Хав. Я вже думаю, кожен на наш порядок інтернет. Я засипаю, я не можу це читати. Не важко. Але Дух Святий відкриває. І в родоводі є стільки інформації. Там є стільки інформації про нашого нареченого, що тільки наречена хоче знати цю інформацію про нареченого. А якщо ти лівий, тобі не цікаво. Так? Але якщо це твій наречений, чому Абіна випитувала, хто був твоя бабця і діду? А чим вони займалися? Ага, а де жили? А звідки приїхали? О, а може ще когось пам'ятаєш? Не пам'ятаю, сьогодні. Тільки про бабцю свою пам'ятаєш. О. І Біблія говорить нам весь родовід Ісуса Христа. І ми бачимо, що Ісус Христос, книга родоводу Ісуса, що він є син Давидів, син Авраама. Як його породив Йосипа, що Йосип був мужем Марії. Марія
почала не від Йосипа, тому Йосип Ісус не був сином. Це дійшла до кінця і не заснула. Це дуже. Я пропустила. Ага, ти пропустила? Не треба пропускати. Дивіться, дивіться, я вам скажу, що тут є. Єсей породив Давида. Давид породив Соломона від Урії. Урію, а знаєте, хто це був? Він побачив з криші, з даху дому. Соломон же породив Роама, Роам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам же породив Озію. От Озія – це такий цікавий персонаж. Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз же породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амаса, Амас породив Йосі. Йосія породив Йоакима, Йоаким породив Ахонію, братів його. Зававилонського переселення. Цікаво, тут йдеться про 14 поколінь до Вавилонського полону і 14 після. 14 поколінь від Давида до Вавилонського полону – це всі царі. Це всі царі, всі вони були царями. Як один. Один з них був добрим царем. Це був Аса. Один був добрий, з 14. Всі остальні були не дуже. Про це читаємо в книзі царів. Імена в книзі царів вони трошки відрізняються від тих, які тут мали заповіді, тому що мова була перекладена. А добрий був який? Аса. Асафа був написано. Аса. В 22-му заповіді Аса. Він царював дуже довго і був один з найкращих царів, коли ви читаєте про Асу. Закохатися в цьому царі. Це є муж Божий. Всі остальні такі цікаві. Соломон теж цікавий. І це царі. І тобі зразу хочеться вивчати життя цих царів. І виявляється, що Ісус Христос царського роду. І після Вавилонського полону це також якби царський рід, царська лінія, лінія Давида. Але вони вже не в такий спосіб царювали, зовсім інші. Вже були там певні намісники. Багато таких цікавих політичних аспектів було. Тому Йосиф, він також був цар, але не сидів на троні. Він цар, з царського роду. Йосиф. Марія вже ж царського роду. Ми почитаємо про Євангелії про Христа. Йосиф був царського роду. Яків породив Йосифа, мужа Марії, що з нею родився Ісус, званий Христос. І всіх поколінь від Авраама до Давида, 14 поколінь від Давида аж до Вавилонського переселення, 14 поколінь від Вавилонського переселення до Христа, поколінь 14. О, і... Дивлячись на родовід Ісуса Христа, ми бачимо не ідеальну картину, яку ми собі зробити. Да? Наприклад, Руф була моєтянка. Да? Боаз дружився на Руфі. Боаз – це, виявляється, прадідо Давида. Боаз – це прадідо Давида. Цікаво особисто. Да? Руф – прабабця. О, і Юда, який від Тамари, також зачав Фареса. А Фарес породив Есрома, Есрома – Рама. Тамара була невісткою. Цілий розділ іде в Буті 29, про цю подію. Яку треба було би скривати і ховати, а тут в Ісуса Христа, Бога, написано дуже чітко, від Тамари, мовитянка Руф, мовитяни ніколи не могли війти в Царство Боже, стати спадкоємцями Царства Боже, тому що по закону сказано. Тут вона є, написано, ім'я її, Руф, Вавилонський полон, 70 років в Вавилонському полоні, Вавилонський полон дуже серйозна подія. 586 рік, яка розділяє покоління, виявляється. Серйозна школа 70 років. І після Вавилонського полону
14 поколінь царів, які ми не бачимо, що вони царюють на троні. Але це царі. І Йосиф також цар, і всі знають, що Йосиф з царського роду, і він наслідник Давидового престолу. І написано, що як упордив Йосифа, мужа Марії, що з неї Ісус званий Христос. І не йдеться про те, що Йосиф зачав Ісуса, а йдеться про те, що він був чоловіком Марії. Тому ми бачимо царську лінію Ісуса Христа, що юридично Йосиф є цар. Так? Йосиф є цар, юридично. Хоча він не сидить на троні, Ірусин на троні. Царська дитина, вона отримує всю спадщину царя, юридично. І незалежно від того, чи це є твоя дитина, як це правильно сказати, фізіологічно, по плоті, що це твоя дитина, якщо Йосиф є чоловіком для Марії, Маріїн син, вони є чоловік і дружина, він є сином для Йосифа, тобто юридично, дуже чітко. Ісус Христос отримує всю спадщину царства. Через те, що Йосиф їздить на ослик, спадщина не дуже велика. І працює тест. Цар Ізраїль працює тест. Син Давидів працює тест. І так склалося обставина. І тому ми розуміємо, що це є родовід по лінії Йосифа. Тому що Бог хоче показати юридично, що Ісус Христос є юридично в царського роду, має всі царські права. Тепер по природі, фізіологічно, євреї рахують по материнській лінії. Тому ми в Євангелії від Луки побачимо родовід Ісуса Христа по лінії Марії. І також він йде від Давида, йде взагалі до самого Адама, але через Давидів рід, через Авраамів рід, також по природі Ісус Христос як людина. І тому в Євангелії від Луки ця тема «Син людський». Так? Вона нам покаже, що Ісус Христос є 100% царського роду також по природі. І взагалі родовід це є дуже цікаво. Якщо ти хочеш побачити глибину і велич Ісуса Христа, і цікаво, хто він є. Тому що для фарисеїв, для Ірода не цікаво було бачити, хто він є. Син плотника. Акцентували. Син плотник. А цей плотник – царського роду, цар. Дивіться, ніхто не акцентував, що це син Давид. Син плотник. Ось. І є різні акценти. Да? І той світ, він акцентує на одних речах, да? На представах. А Бог на інших. І сатані це не подобається. Сатана буде акцентувати завжди на нашому грісі. Ти ж згрішив, чудись. Бог буде завжди акцентувати на благодаті Ісуса Христа. Христос заплатив. Кров Ісуса Христа очистила, омився. Ти згрішив. Небес, інший спосіб мислення.